У нас сталася аварійна ситуація на нашому основному колекторі діаметром 1000 мм. В 2018 році була вже подібна аварійна ситуація тут на цій ділянці, де ми стоїмо поруч. Тоді працівники КПОТГ замінили 18 метрів даного колектору. Для розуміння, колектор побудований десь в 70-х роках. Орієнтовно вже він давниною йому 50 років. Тоді технології не дозволяли робити те, що виконується зараз, і була покладена залізобетонна труба, яка з часом просто зникла. Ну, при вскритті даного колектора від даної труби залишилось тільки дно, як то кажучи, все інше було газами просто знівельовано. Тобто самого бетону вже немає. На даний момент працівники КПОТГ виконують аварійні роботи. Зараз виконуються підготовчі роботи. Сьогодні вже починаються самі роботи по відновленню колектора. Всі матеріали у нас вже куплені, в принципі, на даний момент, щоб виконати цю роботу. Завдяки нашій техніці, яку ми придбали за минулі роки, ми маємо змогу виконувати ці роботи, в принципі, самостійно, без залучення підрядних всяких організацій різних. Після того, як ми закінчимо цю ділянку, це саме 12 метрів, ми далі будемо проводити дослідження іншої ділянки до поворотного колодця, який йде під трасу, він вже уходить на саму 10-ту КНС. І будемо, я думаю, що у нас не буде виходу, будемо продовжувати відновлювати своїми силами до поворотного колодця теж заміну цього колектора. Це основний колектор, на який йдуть стоки зі всього міста, і потім на 10-ту КНС входить і перекачка на очисні споруди. Тому це дуже важливо. Враховуючи всю цю складність, в принципі, і важливість, ці роботи виконуються без зупинки водопостачання. Тобто у нас є і водопостачання, все працює, тому в режимі нон-стоп хлопці зараз починають сьогодні працювати. Тобто сміляни не відчують ніяких незручностей? Я думаю, що не відчують. Всі роботи ми запланували. Тобто план графік спланований, якщо все таки ми запланували. Ну, я маю надію, що десь приблизно під кінець наступного тижня ми завершимо роботи, тому що треба труби, які ми купили, в принципі, стикувати існуючими трубами, а для того, щоб стикувати, нам вона буде, ну, тобто через раструб під'єднувати, а потім ще бетонну тумбу формувати і заливати ці з'єднання.